Вночі 10 вересня російські війська влучили у списане судно, внаслідок чого воно перекинулося і затонуло. Ушкодження отримав також сам причал. Судно вже давно було виведено з експлуатації і стояло біля причалу в очікуванні різання на металобрухт. Окупанти випустили по судну ракету С-300, повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук.